не тому, що я не хотів перерозподілити кошти чи ні, тому що були порушені всі норми проведення сесії, не було зібрана бюджетна комісія, вопрос не розпорядників коштів теж не заслухували. Ну, то есть, я б і проголосую за медицину, за перерозподілення денег і за все остальное. Ну, должно бути порядок у нас. Андрій Кротов говорить, що нібито є відео та фото, на яких видно, що замість нього на кнопку для голосування натиснула Вікторія Москаленко. Я ще не розглядав досить матеріалів, я бачив, що вона рукою водила, тобто, ну, кажуть, що є відеофіксація і фото, де вона голосувала. Поки я не получу офіційну відповідь від апарату, від голови, поки ще дальніше, поки її не буде, ну, ніякі проводити. Вікторія Москаленко говорить, кнопку для голосування за Андрія Кротова не натискала. Звісно, ні. Ви скажіть мені, будь ласка, і про яке можна казати кнопкодавство, коли людина сидить в залі, коли людина заступник голови обласної ради, коли людина отримує кошти заробітну плату. Його бажання, яке у нього виникло через 4 доби, не має під собою жодного юридичного підґрунтя. Ні законом, ні регламентом, ні жодними правовими актами не передбачено відкликання голосу. В законах не прописано, що робити, якщо хтось проголосував за когось, і потім ця людина апелює до того, що це відбулося не так. У законодавстві таких норм немає. Можуть прописати в регламенті відповідні норми і передбачити, що робити в таких ситуаціях. А взагалі, ну, якщо, так скажімо, люди притомні в керівництві ради і так далі, от, в таких ситуаціях, якщо є, виноситься на питання на повторне голосування для підтвердження, так сказати, і так, ну, знов це регламент. Ну, це депутат, який встановив, що він за нього проголосував, хтось депутат. Може скаржити це відповідне рішення з огляду на те, що його голос був врахований не так, як він вважав за потрібне. І відповідне рішення, оскільки перевага в один голос, це вплинуло на остаточне рішення. Нагадаємо, 27 березня 33 депутати Миколаївської обласної ради підтримали рішення про внесення змін до обласного бюджету Миколаївської області на 2020 рік. На заходи по боротьбі із коронавірусом виділили 36 мільйонів гривень. 30 березня заступник голови обласної ради Андрій Кротов у ЗМІ заявив, що він за це рішення не голосував. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.